Вже від цієї п'ятниці, 12 травня, трамваї не їздитимуть на залізничний вокзал. Там розпочинають ремонт вулиці Чернівецької. Зокрема, почнуть реконструкцію трамвайної колії. Планують повністю замінити контактну мережу, а також трамвайні плити. Відповідно, маршрути трамваїв номер 1, 6 та 9 скоротять на 2 зупинки. А 11-й не курсуватиме взагалі. Загалом ремонт триватиме від 4 до 5 місяців. Фінансуватимуть роботи частково із міського бюджету та Європейського банку реконструкції і розвитку. Орієнтовна їхня вартість – 2,5 мільйони євро. Обмеження, що стосується руху інших видів транспорту, не буде. Ми, якщо і буде використовуватися, то частково буде використовуватися сама вулиця Чернівецька, одна половина однієї полоси для технологічних потреб транспорту. Жодного скорочення кількості вагонів на цих маршрутах, першому, шостому, дев'ятому, не передбачається і не буде. Там сьогодні курсує на першому маршруті, на шостому маршруті 11 вагонів, так і залишається. На шостому і першому маршруті по 6 вагонів, так і залишається.